Слава Ісусу Христу, дорогі друзі. Значить, давно мене не було на відео в Ютубі. На жаль, багато дуже різних справ. І не встигаю, але вже потрохи відновлю свої ролики. Але зараз такий привід, що не міг не зняти відео. Хочу почати із слів Йозефа Геббельса. Якщо брехня повторена один раз, вона залишається брехньою. Якщо брехню повторити багато разів, вона вже стає правдою. Тобто ми з усіх сторон чуємо якусь інформацію, неважно правдива чи ні, коли ми її чуємо з усіх сторон, то ми починаємо в неї вірити. Ну, приблизно таке саме відбувається із міфом навколо бідолашного Джордано Бруно, якого нібито за науку спалили, і вже до цього міфа підключилося вже й то, що там багато хто думає, що вже й Коперніка спалили, який, до речі, був священником католицької церкви. І от всі думають, що все, Бруно за науку спалили, така сяка церква і так далі. Приблизно те ж саме зараз відбувається у закарпатському середовищі із заправкою владики Ніла. Владика Ніл продає москальську нафту. Про це пишуть куча народу. Зараз побачите скріншоти. Окей, значить, ви бачили скріншоти, москальська нафта звучить з усіх сторон і так далі. Ну, давайте подивимося, як він продає москальську нафту. Так сталося, що мене запросили на наукову конференцію, присвячену 250-річчю Мукачівської єпархії. І вона відбувається на території Богословської академії Теодора Ромжі, де і знаходиться ця заправка. Давайте подивимося. Бачите, там за мною заправка. Бачите, повним ходом машини заправляються, москальська нафта продається, качається і так далі. Ну от бачите, які великі статки. Ви бачите, який великий бізнес іде, як воно все, ну там певної нафтові вишки качаються, на які лично Путін привозить нафту. Значить, насправді всі ті, хто вважає, що церква має бути бідна, так? Всі ці, зверніть увагу, наприклад, там цікава історія у соборі Святого Юра, це якщо брати лише католицькі церкви, щоб ми не трогали православних, значить, там магазин, там цікаві суми і так далі. Є теж такі цікава справа з готелями на Буковелі, які замаскировані, зареєстровані під молільні дома, а насправді там готель. Буковель, коротше, нормально. А тут недобудована заправка і такий кіпіш. Причому заправка, якби владика хотів сам собі заробляти, та він би, певно, розташував її не тупо на території академії, а десь би сховав її, там, щоб собі вже класти. Але тут явно буде працювати на єпархії. Ага, по поводу москальської нафти. Значить, хто проти москальської нафти, це звертаюся до всіх патріотів. Негайно вилізайте з своїх машин, сідайте на біциклі, пересідайте на гужовий транспорт. Бо я вам відкрию страшний секрет. Вся нафта, яка продається в Україні, вся москальська. Вірніше, не нафта, весь бензин зроблений з москальської нафти. Тобто, пасаран, це треба біциклі, гужовий транспорт, коні, екологія, на крайняк Тесла. І тобто ще велике питання, звідки вугілля, з якого виробляють електроенергію для тої Тесли, чи воно, звичайно, не контрабасом із ДНР. Тобто, от хто такий ідейний, то ні в якому разі не сідайте в машини, на автобусах не катайтеся, пішком, біциклі, коні. А особисто я вже про це казав, я то ще раз повторю, що церква має бути бідна хіба в тому плані, що не має розкошувати особисто священник.
він має мати певний рівень, так як священник, лікар, вчитель, він має певний рівень мати зручності. Але якщо священник заробляє гроші, якщо він має бізнес, це класно. Бо він може, якщо він справді, якщо він вірить у Бога, яким безперечно є владика Ніл, це людина неймовірної харизми і при тому такої самої неймовірної скромності. І якщо така людина буде мати гроші, я більш чим впевнений, що це буде використано на благо. Хай росте єпархія, розвивається, хай розквітає семінарія на тій заправці. Я як автомобіліст з задоволенням буду туди заїжджати, щоб заправитися. Точно буду знати, що на тій заправці ніхто той бензин не розбодяжить. Як вірник я буду радий, що та копійка, яку я заплачу, вона піде на розвиток нашої єпархії, піде на підтримку наших молодих священників і так далі. Це класно, це добре. І хай все там розвивається, і хай буде ще заправка, і ще. Дуже класна була конференція, дуже, я себе відчув трохи студентом, такий, цей дух такий, науковий дух такий, пізнавальний такий, дуже цікаві факти, цікава подача, жодної води ніякої, не було нічого нудного, все було дуже класно. Коли ти бачиш, що немає такого пафосу, пишноти зайвої, коли люди прості, відкриті, спокійні, коли все проходить з гумором, у такій дружелюбній, товариській атмосфері, то ти заражаєшся такою енергією цією позитивною. І семінаристи дуже класні, дуже такі, очі в них горять, ця така молодеча така енергія, вільна, видно, що це люди душевно вільні, в них виховують любов і віру в Ісуса Христа. Шикарні в мене враження від поїздки, дуже всім дякую за запрошення організаторам, отримав величезне задоволення, хай Бог всіх благословить. До зустрічі, дорогі друзі, побачимося, надіюся вже скоро у нових роликах.